Днями в гірських районах Закарпаття випав сніг, а температура повітря вночі подекуди опустилася до 8 градусів морозу. До слова, у деяких селах та селищах Тячівського району навіть не проведене газове опалення, тому тут отоплюються виключно дровами. Ми опалюємо, у нас так заведено у горах, що ми опалюємо в своїх домівках і у громадських, у школі, у лікарні, у садіку, в залежності від температурного режиму ззовні. От у мене тепер цього року пішов внук, вони вже в школі опалюють. Дровами. Чому саме дровами? Нема в нас ні газу, ні нич. Жителі Усть Чорної вже почали отоплювати хати. А щодо ціни на дрова, то кажуть, дорого. Дорого, дуже дорого. Коли хижа велика, дітей багато треба топити, у нас холодно 6 місяців, по 2 машини треба на рік. Дуже дорого. 6 тисяч в середньому, більше-менше. Коли заплатите, порубають, не заплатите, не порубають. Хоча у районному центрі, Тячеві, є газове опалення, та краяни все ж обирають альтернативні способи обігріву будинків. Дровами. Пічне опалювання. Є електроносії, газ, плюс, слава Богу, є кальга, потім шпор. У нас автономне опалення, теплення, так що ми вдома кладемо собі дрова і так готові, бо купили ми дрова. За словами пана Василя, приїжджого на Закарпаття, вирубка лісу – це велика проблема, яка буде актуальною до того часу, поки в Україні не знизиться ціна на газ. Треба дати газ по ціні доступній. Варто додати, що за прогнозами синоптиків, найближчим часом в Україні потеплішає. Ще прийде так зване бабине літо.